Марічка! Микита, ну повернись сюди, ну. Смерч, це ж типу торнадо, так? Так. Торнадо. А це торнадо чи просто? Бачите, як тут міняється погода буквально протягом 1 хвилини 30 секунд. От. А уявіть собі, як вона міняється протягом дня. З вами були ми, прямо з підніжжя гори Фудзі, яка знаходиться в Японії і є символом цієї країни.